За що він там страдає? За те, що він захищав свою країну. Пані Анжела зі Солобківців Хмельницького району чекає сина з російського полону. Туди, розповіла, він потрапив під Херсоном. На зв'язок, він каже, не виходить із жовтня минулого року. Він мені нічого не розказував, він, скільки я не запитаю, він каже: «Мамо, у мене все добре, не переживай, все буде зі мною добре». 10 місяців чекає на повернення сина азовця, розповіла пані Світлана. На щотижневу акцію «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому, каже, виходить, аби наблизити його визволення і всіх українців із полону. Ми маємо боротися за усіх так, як вони боролися за нас. Адже вони виконали свій обов'язок, нелегкий обов'язок, в повному оточенні, без їжі, без медикаментів, без води, без належної допомоги і підтримки. Вони витримали оборону Маріуполя 86 днів. Цими вихідними хмельничани долучаться до акції у Польщі на підтримку родин українських воїнів, які перебувають у полоні, розповіла волонтерка Леся Стебло. Щоб розповісти усій цивілізованій спільноті, розповісти полякам, українцям, які проживають в Польщі, іншим громадським організаціям і активістам про те, якою ціною сьогодні виборюється перемога українцями. Наступна акція «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому, за словами Лесі Стебло, запланована 24 березня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.